Якщо рано вранці ми чуємо шурхіт мітли під нашими будинками, вдома з кранів тече вода, і ми можемо увімкнути чайник, щоб приготувати каву, значить життя продовжується. У цей непростий час ми ще більше почали цінувати роботу комунальників, які забезпечують водопостачанням, світлом, теплом, чистотою міста нашої країни. Раніше це були звичайні повсякденні речі, а зараз для багатьох вони набули надважливого значення. Як і праця комунальників. Сумлінно виконувати свої обов'язки на благо громади – це теж подвиг. Тому і працівники комунальної сфери нашої громади – це теж наші герої. Сьогодні своє професійне свято відзначають ті, чий ранок розпочинається не з кави, а чистих думок, тротуарів і вулиць. Понад 17 років жмеринчанка Любов Цюпа із чоловіком Андрієм прибирають вулиці, сквери, парки і території, прилеглі до сміттєвих майданчиків. А це жмеринчанка Тамара Вовк, яка 10 років прибирає наші вулиці і мріє, що колись люди не викидатимуть сміття на узбіччя. А це двірник пані Оксана, яка любить свою роботу через найкращий колектив у комунальному підприємстві «Жмеринка Комунсервіс». А ось пані Надія з Херсону. Жінка разом зі своїм чоловіком – приватні підприємці, які все життя займалися городництвом та садівництвом. Вони постачали по всій Україні херсонську цибулю і кавуни. А сьогодні вони прибирають вулиці Жмеринки і кажуть, не соромно підмітати вулиці, аби лише у незалежній і вільній Україні. Напередодні професійного свята у залі засідань виконавчого комітету грамотами і грошовими винагородами відзначили працівників житлово-комунальної сфери нашої громади. Секретар міської ради Вадим Кожуховський подякував кожному працівнику за їхню наполегливу працю, за те, що і вдень, і вночі створюють комфорт і затишок у нашій громаді. Перш за все, хочу подякувати вам за вашу щоденну працю, за те, що ви вдень, вночі, сніг, дощ. Під загрозами ракетних ударів забезпечуєте нормальну стабільну роботу комунальної сфери. Всіх вам гаразд, весело здоров'я, багато гарних мирних місяців днів. Всьому саме добре, професійним святом. Комунальне підприємство «Жмеринка Комунсервіс», комунальне підприємство «Жмеринка Водоканал», «Енергоресурс», «Браїлів Комунсервіс», ТОВ «Ельдорадо», ТОВ «Ніка СВ», Жмеринський райкомунсервіс, Жмеринський комбінат комунальних послуг, ПП «Бравіс», БМП «Майстер» та ФОП «Погосян». Працівники підприємств різної форм власності, без вихідних і часто у складних фінансових умовах забезпечують роботу усіх систем життєдіяльності нашої громади. З нагоди професійного свята начальник управління ЖКХ Ольга Куленко дякує усім причетним до сфери житлово-комунального господарства, бажає мирного неба і перемоги. Вітаю всіх працівників, причетних до житлово-комунальної сфери з професійним святом. Дякую вам за вашу велику працю. Бажаю вам, щоб ваша праця завжди була гідно оцінена, як і матеріально, так і людьми. Дякую вам. Сьогодні важко уявити наше життя без роботи комунальних служб. На плечах цих людей лежить величезна відповідальність. Але вони віддано виконують свою роботу і допомагають зробити рідну Жмеринку чистішою і затишнішою, а наше життя – комфортнішим. Нехай же усвідомлення особливої суспільної місії, відповідальність і фаховість, ініціатива і енергійність допомагають успішно долати труднощі, надихають та додають розуміння важливості вашої праці.